Всім привіт! Мене звуть Слава і я геймер. Буду періодично ділитися своєю думкою щодо ігор, гучних і не дуже. Головна відмінність від інших оглядачів, що контент є суто українською мовою. Сьогодні йтиметься про інді-виживалку з видом зверху. На хвилі хайпа Vampire Survivors почали з'являтися подібні клони. 20 Minutes Till Dawn можна було б також віднести до них, проте тайтл пропонує новий досвід, хоч і не унікальний. Темні тони, похмурий саундтрек та ваш герой один проти всіх. Саме так починається гра. Немає сюжету та прологу, та й не потрібні вони тут. Повна обойма в пістолеті та 20 хвилин, які навряд чи ви переживете. Я грав у Vampire Survivors та можу сказати, що 20 Minutes Till Dawn мені сподобалося більше, навіть починаючи з візуальної складової. Графіка 2D піксельна, приємна, мультяшна, немає яскраво виражених піксельних сходинок. Другий великий плюс – ручна стрілянина. Вона не працює в автоматичному режимі і я стріляю за потребою, а не шмаляю в різні боки як псих. Так відчувається більше контролю за грою, свій вплив на процес. Після запуску 20 Minutes Till Dawn мені запропонували вибрати персонажа. Зі старту доступно тільки 2. Пізніше, заробивши ігрову валюту, можна розблокувати решту героїв. Кожен має свою особливість. На початковому етапі ідеальним персонажем стане Diamond. У неї підвищена кількість здоров'я, яке тут дуже цінується. Після вибору протагоніста натискаю старт і опиняюсь у дуже рідому лісі. Дерева є, але їх мало. Втім, це можна записати у плюс. Рослинність, як і монстри, вороже налаштована. Тому підходити впритул до дерева не рекомендую. На карті з'являються самотні монстри, які прагнуть крові. Вони цілеспрямовано рухаються в мій бік, доводиться ухилятися від зіткнення і спустошувати обойму за обоймою. Цей легкий бойовичок триває недовго. Вже за 2 хвилини монстри скрізь, доводиться уникати прямого контакту і збирати бовдурів у купи, так легше завдавати удару. За вбивство потвор покладається досвід у вигляді маленької кульки. Збирайте їх по карті, так швидше заповниться шкала у верхній частині екрану. І з'явиться нове пасивне вміння. Величезного розмаїття далі не передбачається. Ті самі восьминоги, боси, додаткові злодії. Але цієї кількості цілком вистачає. За кілька годин гри я важко добирався до фіналу, складність зашкалює. Куди б я не пішов, за мною постійно ув'язуються монстри. Доводиться їх відстрілювати натовпом, добре, що патрони нескінченні. Збираючи досвід і підвищуючи рівень, довкола мене з'являються дружні моби. Вони так само сильно ненавидять цю погонь і всіляко допомагають з нею розправитися. Розвиток – це взагалі окрема тема для розмови. Все завдяки величезній кількості можливих комбінацій. Чим вищий рівень героя, тим він стає кастомізованішим. Можна додатково завдавати шкоди блискавкою, заморожувати на час ворогів, збільшувати обойму, швидше пересуватися і таке інше. Перед вибором покращення перегляньте все дерево розвитку, що складається з 4 умінь. Так вдасться наперед спрогнозувати остаточний набір. Мені дуже сподобався варіант із блискавкою. До неї приєднується жук і на карті починає відбуватися кошмар. Бідні монстри не знають, що вони приречені та продовжують переслідування. Локація швидко рідшає від спалахів блискавки. Навіть за поразку нараховується сі-енергія, яку витрачаємо на героїв, гармати чи руни. Останні формують персонажа ще до виходу на поле битви. Йому можна збільшити шкоду або посилити захист, вибрати є з чого. Якщо зі звичайними монстрами все зрозуміло, убив, отримав досвід, то боси вносять нелінійність. Особливо це відчувається на початковому етапі після перших 5 хвилин, коли на карті з'являється пекельний собака. Він стрімко рветься вперед, перед кожним випадом робить паузу, даючи нам фору. Дотик із виродком пекла позбавляє 1 одиниці здоров'я. Вільно ухилитися не виходить, навколо монстри, а безпечна зона помітно звузилася. Доводиться боротися, натомість за перемогу солідна нагорода у вигляді тома та додаткових пасивних навичок. Зараз у 20 Minutes Till Dawn 3 режими. 20-хвилинний, класичний, де необхідно дочекатися світанку, який настає рівно через 20 хвилин. Тоді вся нечість зникне, а герой знайде спокій. Після такої бурхливої ночі слід виспатися. Другий – урізаний для тих, хто поспішає, все також, що і вище, тільки замість 20 хвилин – 10. Та нескінченний. Назва третього говорить сама за себе, у цьому режимі можна перевірити, як довго вдасться залишатися живим. На питання, чи варто грати, однозначно варто. Зараз вартість гри – 59 гривень у Steam, це дуже вигідна угода, за таку суму ви навряд чи купите щось цікавіше. Погравши кілька годин, я продовжу свій марафон після огляду. Можливо, я сильно нахвалював гру і могло скластися враження, що вона ідеальна, але нюанси є.
Наприклад, невдала палітра кольорів, вихованці, герої, снаряди – все зливається в одну купу. У хаосі важко відрізнити яйце дракону від монстру, а часу розглядати особливо немає. Другий нюанс – величезний екран, заповнений лише екшеном. Бракує інформативності. Наприклад, збоку можна було б відображати перелік активних умінь. Третій нюанс – складність. З перших хвилин дуже напружена гра, а очок здоров'я так не вистачає. За кілька спроб хочеться видалити гру. Можливо, виправить ситуація повільне одужання героя. І останній недолік – дуже велика кількість грінда. Щоб прокачати повністю героя з усіма рунами та зброєю, знадобиться овір дофігаси енергії. На повне розблокування може піти вічність і навіть трохи більше. Але, незважаючи на всі недоліки, 20 Minutes Till Dawn є гарним представником жанру. Гру рекомендую до ознайомлення. Спасибі за перегляд. Якщо сподобалося відео, постав палець вгору, мені буде приємно, а ще краще залиш коментар.